Байден, президент Сполучених Штатів, виступав в Варшаві, в Польщі. Ну і, друзі, це виступ був присвячений в першу чергу Україні і свободі. Долучаємо просто зараз до нашого ефіру Федора Веніславського, народного депутата фракції «Слуга народу», представника президента у Конституційному суді України. Пане Федоре, знаю, що ви також слухали виступ пана Байдена. І хочу, ну, крім того, що привітатися з вами, а також почути вашу думку про його виступ. Вітаю, слава Україні, нашим Збройним силам і всьому українському народу, якому, власне, була присвячена доповідь, виступ президента Байдена в Варшаві. Думка моя, вона, знаєте, така двояка. З одного боку, дуже приємно, що Україна на сьогоднішній день стала центром фактично всієї політики всього світу, демократичного, цивілізованого. І ми бачимо підтримку, якої не було точно ніколи в жодної країни світу, підтримку в нашій боротьбі проти оцього агресора, терориста, фашиста, лідера Російської Федерації, взагалі фашистської системи, якою є на сьогоднішній день, на превеликий жаль, Російська Федерація. Звичайно, хотілося б, щоб у виступі прозвучало не лише те, що вони нас підтримують в нашій боротьбі за свободу, а зараз очевидно, що цей виступ демонструє, що вони розуміють, що наша боротьба – це боротьба за свободу не лише в Україні, це боротьба за свободу в Європі. Це боротьба фактично на глобальному рівні за цінності, які поділяє український народ, і які підтримує українська влада і наш президент, який на сьогоднішній день є одним із фактично найбільш відомих людей у всьому світі, який демонструє свою незламність разом з нашим народом, готовність відстоювати нашу свободу, територіальну цілісність повертати і відновлювати, і наш суверенітет. Хотілося б, звичайно, почути, що Сполучені Штати Америки не лише політично і санкційно будуть підтримувати нашу боротьбу, але і більш суттєво, на превеликий жаль, ми не почули про можливе закриття неба. Тобто очікувати в найближчим часом це навряд чи можна. Але разом з тим, оці всі меседжі, вони демонструють, що весь цивілізований світ розуміє злочинність режиму Путіна. І наша спільна боротьба за ці цінності, вона буде підтримуватися. І якщо матеріально-фінансово вони будуть підтримувати Україну, ми розуміємо, що економіка в воєнний час є однією з дуже важливих складових елементів національного фактично цього спротиву нашого, то підтримка економіки – це також дуже важливе значення для нас. Підтримка наших громадян, які опинилися в статусі біженців, про що навіть було страшно уявити ще там місяць назад в страшному сні, воно вже є реальність. І підтримка наших співвітчизників, наших громадян, українців за кордоном, в тому числі і Сполучені Штати заявили про готовність прийняти в себе і інші країни Америки. Це все, безумовно, дуже допомагає нам в нашій боротьбі. І з оцінки зустрічі міністром оборони паном Резніковим і міністром закордонних справ паном Кулебою, я думаю, вони, знаєте, мають стриманий оптимізм, тому що, напевно, в особистому спілкуванні ми маємо надію сподіватися, було більш сказано, ніж в публічному виступі. Але публічний виступ також дуже гарний, емоційний і демонструє те, що ми сьогодні боремося дійсно за те, що є безумовними для західного світу і є диким для Російської Федерації, яка звикла, і громадяни якої звикли жити трошки в іншій реальності. Свобода їм не є притаманною, на відміну від нас, від українців. І це саме те, що відрізняє Україну від Росії і український народ від російського народу. Пане Федоре, ви знаєте, от пан Байден серед цього виступу сказав, ну, загалом цікавого, так, але сказав кілька дуже цікавих фраз, давайте я буду зачитувати, так, а ви коментувати. От, наприклад, українці Заходу, Заходу потрібно готуватися до тривалої майбутньої боротьби між демократією та автократією. Тривалої майбутньої боротьби, так? Чи не є ця фраза натяком на те, що конфлікт може стати більш глобальним і дуже тривалим, ну, умовно кажучи, Третьої світової? Ну, я думаю, що меседжі щодо розширення конфлікту були дуже чіткими і однозначними. Напад на країну члена НАТО буде розцінюватися як напад на всіх країн НАТО, і вони вже тут неминуче дадуть збройну відсіч Російській Федерації, якщо вона здумає розширити агресію на країни Балтії, Польщі, які є членами НАТО, і що їх, за великим рахунком, істотно відрізняє від статусу України. Тому я думаю, що боятися Третьої світової війни в даному випадку навряд чи варто, оскільки сили ворога, сили Російської Федерації в Україні вже
дуже сильно потрепані, скажімо так, російською мовою, пошматовані. І в Росії на сьогоднішній день немає ні людських, ні технічних, ні економічних ресурсів розширювати свою агресію. Тому, на моє переконання, те, що дозволяють собі окремі політики в Російській Федерації, це є блефом, який навряд чи буде мати щось спільного з реальністю. Тим більше, що російські військові чудово розуміють, я думаю, що і вчені чудово розуміють, що ракети, які можуть бути гіпотетично застосовані, тактична чи стратегічна ядерна зброя, вона може у випадку реагування сил проти ракетної оборони Сполучених Штатів і інших країн Заходу, далі російської території не полетіти взагалі. І це чудово розуміють. Тому, я думаю, окрім залякування і браскання оцими такими гучними заявами про можливість нападу на Польщу, на країни Балтії, це лише слова, які не мають нічого спільного з реальністю. Тим більше, Байден чітко однозначно заявив, що це буде вже точно означати вступ всіх країн НАТО у це збройне протистояння. Але сподіватися, що ми зможемо завершити війну без отакого активного, без активної участі і без активної допомоги хоча б в сфері протиповітряної оборони, військово-повітряних сил, ну, навряд чи ми можемо розраховувати, що це швидко завершиться. Але будемо очікувати, чим, скажімо так, що нам принесуть оці домовленості чи перемовини між міністрами України і Сполучених Штатів Америки і президентом Сполучених Штатів Америки. А далі будемо бачити, як будуть розвиватися події. В будь-якому випадку ми всі переконані, що ворога ми з нашої землі виженемо, але питання в тому, наскільки нам це буде важче зробити без тої допомоги, яку можна очікувати від наших західних партнерів, чи це буде швидше і легше. От що ще мені запам'яталося, так, от Байден сказав, що від Путіна втекли вже 200 тисяч людей. Я от від себе додам, трошки розширю цю історію. Ми всі чули про те, як російські розгвардійці відмовлялися їхати до України через те, що на навчання вони з собою не взяли нібито закордонний паспорт, вони повернулися до Росії, потім судилися, їх звільняли. А крім того, ми бачимо історії про те, як там посадовці найвищого рангу вже тікають, наприклад, там Чубайс той же, так? На вашу думку, є от якісь передумови зараз суттєві до такої масштабної широкої паніки, так, яка може привести до якихось незворотних наслідків Росії, наприклад, до заколоту? Ну, знову ж таки, треба розуміти, що Російська Федерація, так само, як і колишня Російська імперія, так само, як і фактично Радянський Союз, це країна, можна так сказати, яка контролюється певною групою людей, які, ну, скажімо так, зараз це олігархи, раніше це були бояри, в радянський час це була певна партійна номенклатура. Тобто це країна, знаєте, так звучить в публічному просторі боярського типу. Тобто, якщо бояри будуть незадоволені царем, чи в даному випадку Путіним як президентом, який за великим рахунком себе сам бачить царем, чи він себе відчуває царем, то можна, скажімо, сподіватися, що доля цього царя повторить долю тих царів, які гинули від рук бояр. Я би це не виключав, тому що от якраз оця паніка, про яку ви говорите, на рівні політичного істеблішменту, а саме мова йде про те, що от втікають з країни люди, які розуміють всю пагубність цього політичного курсу, який обрав Путін, і який підтримується, на превеликий жаль, народом Російської Федерації, тому що, знаєте, тут в даному випадку діє принцип зворотньої пропорції, чим менше люди поінформовані в реальності, тим вони вважають, що все добре. А ті, про кого йдеться у виступі Байдена і про кого ви сказали, це якраз люди, які мають більш широкий кругозір, які мають більшу інформацію, вони здатні її аналізувати і розуміти, що шлях Росії – це шлях в один кінець. Якщо вони залишаться на цьому кораблі, то вони з ним потонуть. А якщо буде навіть в кращому, з точки зору їхнього майбутнього варіанті, це залізний занавіс, за яким вони точно не будуть відчувати себе нормальними людьми сучасного глобального світу. Тому, знаєте, це може дійсно мати наслідком зміну політичного режиму в Російській Федерації, але зважаючи на рівень підтримки цього курсу громадянами, ну, це не дуже велика ймовірність, хоча я би її не виключав точно.
Так, ну і оперативна інформація просто зараз, друзі. Знаєте, ви нас дивитеся, так? Також для того, щоб ми вас інформували про оперативні події. Скажу офіційно, нарешті Тростянець звільнено від орків. Дякую Збройним силам України і всім причетним. Подробиці згодом. Голова Сумської військової адміністрації Дмитро Живицький. Так, друзі, отака інформація. І, пане Федоре, до вас знову ж таки звертаюся. До вас знову ж таки звертаюся з приводу того, що сьогодні прилетіло до Львова, власне кажучи, так? Ну, я думаю, вже про це всі чули, так? На вашу думку, це пов'язано з виступом Байдена в Варшаві і з тим, що вчора він виступав перед військовим американському в Жешові, а Жешов у нас від Жешова до українського кордону, так, 92 кілометри, так? Пов'язані речі чи випадковість? Я думаю, що звичайно пов'язані, тому що Російська Федерація завжди під час будь-яких політично значимих подій намагається якимось чином використати ситуацію і продемонструвати свою там, не знаю, рішучість чи свою дурість, тут складно сказати. Безперечно, коли ми говоримо про Львів, то це одне з тих міст, яке в дуже близькій відстані від західного кордону, від кордону країн НАТО за великим рахунком. І звичайно, те, що вони обстріляли сьогодні Львів. До речі, ми сьогодні зранку з членами комітету якраз були в Львові, було все ще спокійно. У нас ми проводили там певні зустрічі і виїзну нараду. Але те, що далі відбулося цей обстріл, він безперечно пов'язаний з цим глобальним протистоянням західного світу і путінського політичного режиму. Але я думаю, це, знаєте, це такі прояви безсилля, коли немає можливості адекватно відповідати, відповідають терористичними методами. Взагалі те, що робить Путін і путінський режим, це чистий терор. Це намагання залякати не лише в даному випадку громадян України, але і громадян західного світу. Це ті посили, які вони їм посилають. Але це, знаєте, це в будь-якому випадку кінець того, що собі уявляв в своїй хворобливій уяві Путін, тому що цей кінець все стрімкіше наближається. Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Друзі, Федір Веніславський з нами був, народний депутат України, фракції «Слуга народу», представник президента у Конституційному суді України.